Зараз будемо говорити про цю ділянку фронту, і не тільки вдвох за нею, бо у нас є гость в студії, це Максим Морозов, офіцер Легіону Свободи, майор МВС. Дуже раді вас тут бачити, слава Україні. Героям слава, взаємно. Ну, поговоримо про ситуацію в Авдіївці. Зараз у нас була інформація. Як вважаєте, що може, як може далі ця ситуація розвиватися найбільш вірогідно, і що може вплинути на неї? Найбільший вплив зараз має наявність боєкомплекту. Тобто, якщо в наших оборонців буде достатня кількість боєкомплект, цей успіх, який розвинув ворог, а він зараз дійсно стратегічний, не можна повторювати мантру, що ситуація важка, але контрольована, насправді ситуація дуже критична. І якщо не буде боєкомплекта, ворог буде продовжувати нарощувати свій успіх. Єдине, що може вплинути на скасування, скажімо так, їхнього просування, це наявність боєкомплекту. Знову ж таки, третя штурмова себе давно вже зарекомендувала, як один з ефективних підрозділів, який вміло і з наснагою нищить московську нечисть. Відповідно, хлопцям треба лише підтримати боєкомплект. А ворог зайняв дійсно такі, скажімо, позиції, які дозволяють йому розвивати успіх чи наступ в трьох напрямках. Тобто, хто був в Авдіївці, знає, що там є цей проспект Індустріальний, і вони на нього не йшли, зайшли московити і можуть розвивати рух в трьох напрямках. Перший напрямок – це на Коксохім. Другий напрямок – це район Хіміки, так звані. І третій – це рух в сторону невеличкого такого хутора Ласточкіна, називається. Вони рухаються вдоль посадки, і, відповідно, якщо зараз, знову ж таки, повторюсь уже чого раз, не буде достатньої кількості боєкомплекту, може бути біда. От по боєкомплекту, наскільки, на вашу думку, надійна ось ця запасна логістична артерія, про яку сказав Дмитро Лиховій? Ненадійна. Тобто вони її часто... В чому ненадійність? Саме ненадійність в тому, що ворог може рухатися в бік Ласточкіна по посадках, і я не буду стверджувати, але саме там вона може бути, скажімо так, і оця запасна логістична лінія може в швидкому часі бути перерізана ворогом. Знову ж таки, якщо це буде недостатня кількість боєкомплекта, тобто що призвело до такої ситуації? Недостатня кількість особового складу, тобто ми бачили виснажену 110-ту бригаду, яка вже там 2 роки героїчно обороняла Авдіївку, не вистачало їм піхотинцям. Я так розумію, було прийнято рішення надати допомогу в третій штурмовій, третя штурмова, щоб надала, відповідно, в піхоті в живій силі. Відповідно, відсутність або мала кількість боєкомплекту, постійна нестача дронів камікадзе. Ми з вами неодноразово бачили, як хлопці працювали камікадзами, зупиняли ворога. І знову ж таки ми бачимо приклад ще одної бригади 47-ї, в якої є кількість достатня цього саме дронів камікадзе, ефективність цієї роботи. Тобто, коли ворог натикається на бригаду, в якій є достатня кількість піхоти, боєкомплекта і дронів камікадзе, він зупиняється. Тобто, ми всі з вами декілька місяців тому спостерігали, як ворог там йшов, не зупиняючись, обходив Авдіївку, рухався до Черетіно через Степове. І коли він натикнувся на бригаду, яка була укомплектована, яка мала достатню кількість боєкомплекту і достатню кількість дронів камікадзе, що зробив? Ворог зупинився, поніс величезні втрати в живій силі, техніці, і наступ уже на цьому фланзі зупинився ворога. Відповідно, якщо зараз така сама буде забезпечення чи 3-ї штурмової бригади, чи інших бригад, які зараз обороняють Авдіївку, я впевнений, що цю критичну ситуацію можна уникнути. Ви сказали про, і багато зараз говоримо про саме про нестачу боєкомплекту. Чого саме не вистачає, от окрім дронів камікадзе? Основне, звичайно, я, оскільки кожна, як так би мовити, я більш працюю з системами БПЛА, звичайно, моя біль – це БПЛА. Відповідно, я на це акцентую. Якщо ви сюди запросите бійця і офіцера, який займається артою, він вам скаже, що не вистачає снарядів до арти. Зрозуміло. Ну і які нові загрози виникають, якщо от зараз ми говоримо вже про те, що наші Збройні Сили відходять на інші позиції, от якщо ситуація буде таким чином розвиватися, що ЗСУ будуть змушені залишити Авдіївку, які це нові загрози може створити? Ви знаєте, в стратегічному плані, у військовому стратегічному плані, ми втрачаємо тільки плацдарм, так? Тобто Авдіївка була в стратегічному плані як плацдарм для наступу по звільненню українського міста Донецька.
І зараз це ліквідація, скажімо так, оцього небезпеку для московитів, це був завжди, це проявлялося, ця Авдіївка була небезпекою для авдіївців в цьому плані, що це плацдарм для наступу по звільненню міста. Відповідно, ми лише втрачаємо дуже серйозно, стратегічно, в символічному значенні. Авдіївка 9 років, це був символ української оборони, незламності. На Авдіївці виросли не одні легендарні командири, бійці, згадаємо легендарного Да Вінчі і інших бійців, наприклад, загиблого Тенгрі, які не сильно відомі там загальному українському суспільству. На жаль, це дійсно супергерої. І якщо Да Вінчі вдалося в певний період стати дійсно відомим широкому загалу, то такі супергерої для мене, як Тенгрі, який загинув вже на Запорізькому напрямку, вони менш відомі. Але саме Авдіївка породила оцих незламних бійців. То я хочу сказати, саме в символічному плані ми втрачаємо величезну стратегічну поразку отримуємо, якщо Авдіївка паде. Звичайно, після, не дай Бог, можливого падіння Авдіївки, я думаю, що можуть і голови полетіти, і вищого керівництва, тому що стратегічний план, в стратегічному плані це дуже серйозна поразка. Але нещодавно тільки замінили це вище керівництво. На вашу думку, яким чином... Це не можу обсуждати. Яким чином будуть розвиватися події в Авдіївці? Зважаючи на те, скільки в нас зараз є боєкомплекту, особового складу, скільки є у росіян? Знову ж таки, я повторюся те, що сказав. Я надзвичайно сильно довіряю 3-й штурмовій. Тобто я впевнений, що в піхотному плані, в плані вуличних боїв, в плані оборони Коксохіма чи в плані оборони мікрорайону Цюрихімік, 3-я штурмова, як то кажуть, задню не дасть. Інше питання, розвиток подій залежить, як взаді, скажімо так, арта буде підтримувати нашу піхоту. Я впевнений, все одне одного цепляє, ви розумієте. Я впевнений, в операторах БПЛА 53-ї, 110-ї, 59-ї, 47-ї, інших бригад, які зараз працюють, ну все залежить, яка кількість дронів камікадзе вони буде. Тобто, я впевнений в кожній бригаді, в кожному бійцю, який зараз обороняє Авдіївку. Але має зійтися багато факторів. Не можна сказати, що основний фактор – це тільки піхота 3-ї штурмової. Це тільки БПЛА, це тільки РТ. Тільки наявність оцих сплав, оцих трьох мінімум факторів може зробити злам в цій битві за Авдіївку. Але зараз, по факту, ми маємо страшенно критичну ситуацію. Тому, коли бачимо збори, де просять донатити на дрони, зокрема на Авдіївський напрямок, будь ласка, сприймайте це серйозно, не пролистуйте. Це дійсно важливо, щоб всі ми долучилися до цієї оборони, хто б де не був. Дякуємо дуже. Максим Морозов, офіцер Легіону Свободи, майор МВС, був з нами наживо.